учиться бы так попало, нахуй. Влад, давай, бери. Давай, удар. Правша, левую ногу. Правша, левая для ходьбы. Левая для ходьбы. Но было классно. Как молния. Давай. Команда Red Dragons. Гол 33-0. Хорошо, да? Влад, давай газу, прессингуй, прессингуй. Забирай. Бум, пас. Давай, Влад, бежим. Блин, и так бегаем, мало, як чого, немає сили, не відмовився. Давай, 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 давай. Ще раз куріше бігає. Молодці. Дай, Ліза. Та й сьогодні молодці, ладно. Я по ньому бачу, я бачу по ньому, що він так не так, як все. Вчора краще бігає. Забирайте м'яч. Він не встиг ще відновитися. Ні, ну я об'єктивний, він не відновився. Що? Бла... Борьба. Даня, погоди. Влад, Влад. Давай, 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 Блонский, давай. Молодец. Так он, главное, что он не боится. Не, він установку получає, він більше має від нього. Да, бореться. Ми з вами як коментатор. Ага. Да, я йому кажу, сина, бореться як лев завжди до кінця. Да, да, да. О, красава, давай, лупите. Арсен! Давай! Влад! Давай, давай, Влад! Влад! Влад, давай, давай! Давай, давай! Давай, давай до кінця вставай! Молодцы! Давай! Кто, Влад забил? Я Влад? Буду повтор дивитися. А кто? Кто забил? Непонятно? Кто забил? Ты забил? Ты забил? Да. Нет? Вони? Ну они все вместе там завалили, закрутили его. Они занесли мяч. Да, да, да.